Вітаю у вікнах. Мене звати Яна Брензей. Про головне на цю годину говоримо далі. Майже 9 годин тривала зустріч радників нормандської четвірки в Берліні, але спільного документа так і не ухвалили. До пізньої ночі представники України, Німеччини, Франції та Росії обговорювали врегулювання конфлікту на Донбасі. Українську делегацію очолив голова Офісу президента Андрій Єрмак. Російську – заступник керівника адміністрації президента Дмитро Козак. Представник Росії на брифінгу не приховував невдоволення тим, що переговори закінчилися безрезультатно, та переклав усю відповідальність за це на Україну. Мовляв, сторони не подолали розбіжностей щодо інтерпретації Мінських угод та навіть не домовилися щодо тексту підсумкової заяви. Однако позиция Украины непреклонная. Отказались в этом документе, в проекте заявления, который был предложен для рассмотрения, отказались даже цитировать Минские соглашения о том, что вопросы будущего постконфликтного статуса этих территорий должны решаться в консультациях и обсуждениях с представителями отдельных районов. Саме прямих перемов української сторони з бойовиками та особливого статусу окупованих територій Донбасу хоче від України Росія. Підсумував довгі переговори керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Він зазначив, що одним із завдань української делегації на цій зустрічі було розблокування роботи тристоронньої контактної групи, аби відновити перемови щодо обміну полоненими та відкриття КПВВ на лінії розмежування. І радники лідерів України, Росії, Німеччини та Франції дійшли згоди далі працювати в цьому напрямку. Також Єрмак сказав, що триває робота щодо підготовки зустрічі нормандської четвірки уже на рівні президентів. Треба підготувати і треба зробити можливим, щоб відбулася зустріч лідерів. Я нарешті не можу вам сказати конкретну дату. Ми точно зустрінемось політичних радників, я думаю, дуже скоро. Так, в нас сьогодні є розбіжності. Так, сьогодні є позиції, які треба узгоджувати, але є, ви знаєте, саме головне, що є воля продовжувати і є воля домовлятися. Громадяни Сполучених Штатів мають негайно покинути Україну через російську загрозу. Про це в ефірі телеканалу NBC заявив президент США Джо Байден. А на запитання журналіста, який сценарій може змусити Білий Дім спрямувати свої війська для порятунку американців з України, він відповів так. За жодного сценарію. Інакше це світова війна. Якщо американці та росіяни почнуть стріляти один в одного, ми опинимося в зовсім іншому світі, аніж будь-коли раніше. Окрім того, Байден додав, що Сполучені Штати мають справу не з терористичною організацією, а з однією з найбільших армій світу. І ситуація з-під контролю може вийти будь-якої миті. Саме тому радить американцям виїхати з України вже зараз, бо потім може бути запізно. Водночас Сполучені Штати не припиняють підсилювати українську армію джавелінами та іншою оборонною зброєю. Вчора ввечері до Києва прибули ще два літаки зі 130 тоннами допомоги. За словами міністра оборони України Олексія Резнікова, таких бортів приземлилося вже 15. І загалом наразі Україна отримала від США вже 1200 тонн військової допомоги. Росія вже далі продовжує стягувати військову техніку до Криму і Білорусі. Про це свідчать нові супутникові знімки компанії «Максар». І фахівцям вдалося зафіксувати нове скупчення на окупованому півострові. Напередодні вранці на занедбаний аеродром на північ від Сімферополя прибуло 55 військових наметів та сотні одиниць техніки. А поблизу Новоозерного було помічено великі артилерійські дислокації. А у Білорусі на аеродромі Зябрівка тепер розташування російських військ. Там є їхні гелікоптери та польовий шпиталь. А на Курський полігон Росії поруч з українським кордоном нещодавно прибув великий військовий контингент. Путіна тримають у медичній бульбашці. І саме тому на переговорах із Макроном вони сиділи по різні боки 4-метрового столу. Як повідомляє агенція Reuters, посилаючись на власні джерела, президент Франції відмовився здавати ПЛР-тест на ковід у російській лабораторії, аби там не отримали зразок його ДНК. Натомість протестувався перед вильотом іще один раз у Москві, але в особистого лікаря. Однак Кремль така перевірка не задовольнила, і гостей повідомили, що президента Росії тримають у суворій медичній бульбашці, і єдина умова близького спілкування та рукостискання – це російський ПЛР-тест. Рідна мати замкнула його в кімнаті без вікон, а замість туалету поставила відро. У таких умовах майже півроку жив 12-річний хлопчик на Рівненщині. Відбував покарання за непослух. А коли мама ще й укотре побила,
не витримав і втік. Голодного і змученого підлітка з вулиці забрали знайомі, викликали поліцію. І тоді з'ясувалося, що маму хлопця вже штрафували за домашнє насилля. Що чекає на дитину далі, дізнавалися наші журналісти. Він ходив на дворі, каже, мокрий, холодний, каже, ми привели його до хати. Голодного і змерзлого хлопця, який розгублено блукав вулицями села, ввечері помітив старший син цієї жінки. У знесиленому підліткові він упізнав Дмитра, однокласника свого молодшого брата, та провів до себе додому. Бо повертатися до рідної оселі знайде навідріз відмовився. Кажу, Діма, що сталося? Він каже, я втік з дому, тому що мене побила мама. Кажу, Діма, мама буде переживати вдома. Кажу, буде тебе шукати. Він каже, ні, мама його палкою якоюсь там била. Він у нього синяк тут трохи так біля ока був. Хлопця обігріли, нагодували та викликали поліцію. Правоохоронці привезли Дмитра додому. Умови, в яких він там жив, їх приголомшили. Сина мати оселила у котельні їх ошатного будинку. Ця кімнатка була невеликого розміру, у ній не було вікон, була піч, невеличке ліжко, на якому не було застелено постільною білизною. Також була кружка з водою, тарілка з їжею. Його зачиняли, ми побачили, що на дверях було два цвяхи. А на випадок, якщо дитина схоче в туалет, стояло відро. Дмитро розповів, що мати відселила його в котельню ще у вересні. За даними поліції, так хлопця карали за незначних непослуг. Міг щось зламати вдома, наприклад, дверну ручку або десь, наприклад, телевізор заблокувати. Він не міг знаходитися в такому закритому приміщенні постійно, він, відповідно, втік з дому. Бабуся ж Дмитра певнить, онука зачиняють не постійно, мовляв, було лише кілька разів. Тікав в ліс, слухайте, тікає в ліс, ради дати не можна. Каже, пиши уроки, а він в ліс. Все. От і він так і зробив. Ні в чому не нуждається, повірте. У школі про Дмитра відгукуються добре. Вчителі кажуть, любить читати та має добрі стосунки з однокласниками. Педагоги помічали, що учень приходив на заняття із синцями та саднами. Вчителям Дмитрик зізнався, що часом потрапляє мамі під гарячу руку. Це звичайні подряпини від нігтів. Не надто сильні, але помітні. Він стверджував, що це побила його мама через те, що він, принісши зі школи з уроків трудового навчання фанеру, подряпав коврик на підлозі. Хороша дитина, проте потребувала уваги. Раніше на маму Дмитра вже складали протокол за домашнє насильство. Тоді жінка заплатила штраф. Нині пояснити журналістам причини свого вчинку відмовилась. Натомість сама попросила соцслужби, щоб ті забрали сина до притулку, бо, мовляв, не впоруються з ним. Нині Дмитрик живе в центрі соціально-психологічної реабілітації. З ним займаються психологи. Дитина була засмучена, дитина прибула, він трошки, можна сказати, плакав, тривожність спостерігалася, але це є нормально, тому що дитина попала в новий заклад, і якби це період адаптації. Наразі він нормально йде на контакт, він спілкується. Згодом матір Дмитра передумала і нині твердить, що хоче, аби син повернувся додому. Вона хоче забрати дитину, вона хоче виховувати сина і готова в подальшому працювати на те, щоб все-таки дитину повернути в сім'ю. Чи позбавлять матір Дмитра батьківських прав, невдовзі має вирішити спеціальна комісія. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, програма «Вікна СТБ». Троє людей загинули в аварії на Одещині. Троща сталася напередодні ввечері на трасі Одеса-Миколаїв біля села Міщанка. Там зіштовхнулися легкове авто та вантажівка. Удар був такої сили, що ваговоз перекинувся на бік, а легковик зім'яло, наче бляшанку. Водій та двоє пасажирів автівки загинули на місці. З понівеченого легковика їх тіла діставали рятувальники. Про обставини аварії у поліції наразі не повідомляють. У Луцьку заарештували 16-річного хлопця, який у грудні скоїв смертельний наїзд на пішоходів. Раніше юнак перебував під домашнім арештом та міг ходити на заняття. Однак нині йому змінили запобіжний захід, бо слідство встановило, що підліток причетний ще до двох злочинів. Це викрадення автівки від Чима, на який він і в'їхав у натовп людей на зебрі, та грабіж. Скоїв розбійний напад, а саме разом зі своїм товаришем напав на чоловіка. Той чоловік розмістив оголошення на одному сайті про продаж мобільного телефону. Вони прийшли нібито його подивитися, розпилили йому в очі газовий балончик і відібрали телефон. Є всі зібрані наявні докази, які свідчать про причетність його до цих трьох скоєних злочинів, тому тут він ніяким чином не уникне покарання.
Нагадаю, обставини аварії, після якої хлопця затримали. Люди саме переходили дорогу на зелений сигнал, коли в них увігнався легковик з підлітками. За його кермом був 16-річний хлопець. Він мчав на червоний, бо вже порушив правила дорожнього руху та тікав з друзями від поліції. В автотроші тоді постраждало 6 людей, серед них 5-річний хлопчик з мамою. Вона й зазнала найтяжчих травм. Декілька тижнів медики боролися за життя 39-річної жінки, але врятувати не змогли. Вона померла, не прийшовши до тями. Якщо підлітка визнають винним, йому може загрожувати до 10 років за ґратами. Двоє рибалок провалилися під лід у Верхньодніпровську, що на Дніпропетровщині. Вони відійшли на 100 метрів від берега, крихка крига не витримала, і чоловіки шубовснули у воду. Крики про допомогу почули люди та викликали рятувальників. Доки ці діставалися місця, один рибалка потонув. Іншого за допомогою рятувального обладнання витягли на берег. Тіло потопельника вчора знайти не вдалося, бо вже сутеніло, тож його пошуки водолази продовжують. Пекельна зима у Каліфорнії. Через затяжну спеку та вітер там знову спалахнули ліси. Згоріли два будинки. Мешканців кількох районів зобов'язали евакуюватися. Палає в Аргентині. Там через пожежі постраждали унікальні пасовища та ліси. Ярослава Марученко все покаже. Ось так вогонь розриває нічну південну Каліфорнію. Там на пагорбах спалахнули чагарники. Полум'я роздмухали сильні поривчасті вітри. Через це мешканцям деяких районів поблизу місця пожежі наказали покинути домівки, а решті сидіти вдома. Школи позачиняли. Вогнеборці роблять усе можливе, аби вогонь не перекинувся на житлові будинки. Під ними стоять пожежні машини, гамують стихію за допомогою гелікоптерів. Що спричинило займання, ще встановлюють. А вогнеборці кажуть, пожежу можна зупинити. У нас є всі ресурси. Вогонь нині не швидко поширюється. І поки зберігається низька вологість. І не почали знову дути сильні вітри, ми робимо все, щоб стримати розгорання. А це вже Аргентина. Там вогонь не відступає з північних провінцій. Зачепило й національний парк Ібера. Уже знищено 330 тисяч болотяних угідь, пасовищ і лісів. Постраждали унікальні території. Причиною цих займань стали посуха і спека. Це білий смуток від безпорадності, коли ти розумієш, що нічого не можна вдіяти. Бачити, як усе згорає в огні, розуміти, що це навряд чи зможемо відновити у короткий термін. А у Чилі від посух, які тривають роками, страждає бджолярство. Пасічники жаліються, збирають менше меду, бо бджоли гинуть. Їм катастрофічно не вистачає квітів. Люди змушені шукати кращих місць або ж годувати бджіл сиропом. А це не вихід. Мед від того неякісний, та й для бджіл це недобре. Вода із цукром не зарадить. Пасічник не має так годувати бджіл. Це все одно, що дати голодній дитині цукерку. Просто одну цукерку. Комахам потрібні поживні речовини, зокрема пилок. Пасічники б'ють на сполох, адже від комах залежить запилення квітів, а отже і врожаї. Нещодавно вони навіть виходили на протести і вимагали від влади підтримати їх у непрості часи. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ». А далі репортаж про пильних і небайдужих сусідів. Наша Анастасія Кужушко поїхала в Чорноморщину на Одещині, аби побачити, як там працює сусідська варта. Це об'єднання місцевих мешканців, які допомагають поліції стежити за порядком. Сусідські варти працюють у багатьох куточках країни, а у Чорноморці, приміром, завдяки вартовим вдалося закрити наливайку та зловити кількох закладачів наркотиків. Я як мама чотирьох дочок, шестерих внуків і три правнука у мене. Поэтому мне очень хочется, чтобы мои детки жили в моей Черноморке без проблем. 68-річна Алла Іванівна разом із однодумцями вийшла на чергове патрулювання селища. На такі прогулянки пильні громадяни йдуть щодня. У сусідську варту пані Алла та ще 14 її односельців об'єднались півроки тому. Днями, приміром, за сприяння вартових правоохоронці припинили роботу тутешньої наливайки. Людям постійно дошкуляли нетверезі відвідувачі, а дешевий фальсифікат вклав кількох місцевих на лікарняні ліжка. К нам поступало. Поступил сигнал, что люди начали себя плохо чувствовать. Они травились. Никто не знал, чем. И мы вышли на след этой наливайки возле колхоза, где разливали этот. Люди нам
благодарны за это, что мы пресекаем эту всю деятельность незаконную. А ще під час свого патрулювання активісти помітили, що в деяких місцях молодики роблять так звані закладки з наркотичними речовинами, про що негайно повідомили поліції. Борюсь наливайками, борюсь наркотой, борюсь, щоб у нас Чорноморки був порядок. Вони працюють у взаємодії з поліцією, місцевими органами влади, місцевими органами самоврядування. Основна ідея направлена на вчасне інформування поліції про підозрілих осіб, підозрілі предмети. Щойно вартові помічають підозрілих осіб, одразу телефонують дільничному. Дільничий один, він не завжди встигає на все реагувати. А за допомогою небайдужих громадян більш краще реагування і ефективніша робота поліції відбувається. Аби якомога більше людей доєдналися до такої ініціативи, активісти створили ще й групи в соцмережах. Туди мешканці повідомляють про правопорушення. А у громадських місцях розвісили плакати із QR-кодами, де міститься вся інформація про сусідську варту. Анастасія Кожушко, Євген Репенько, програма «Вікна», СТБ. Це поки що все. Побачимось о 14:30.